жорстоке поводження. Спочатку починається з тварин, а потім всі вони переходять на людей. Це був фестиваль порятунку. Вся країна поїхала туди, всіх врятуємо. Що ви робили? Ми були люди на човнах. Міні-бункер? Так, так. Ілюзія безпеки. Дарувати комусь надію. Це ваш антидепресант? Вона була в суцільному пеклі. І не було шансу якось врятуватися з цього пекла. А ти допоміг. Чого людям варто повчитися у собак? Цінувати цю мить, радіти простим речам, дихати. Речі неважливі, важливе життя. Прошу. Андрій Долженко, кінолог, голова благодійного фонду «Конура», зооволонтер. Одразу як сили оборони на початку повномасштабного вторгнення змогли відкинути російські війська з північного напрямку та деокупувати прилеглі до Києва населені пункти Ірпінь, Бучу, Андрій разом із своїми друзями-колегами поїхав на порятунок покинутих чотирилапих. Аби не лише вивести з горячих точок, а й дати шанс на життя у родинах, Андрій організував благодійний фонд «Конура», який взаємодіє з міжнародними зоозахисними організаціями. Сотні тварин знайшли домівки за кордоном. Згодом свої рятувальні операції Андрій Долженко і його друзі провели у прифронтових зонах на сході та півдні України. Під обстрілами вони збирали вцілілих собак та кішок на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС російськими військами. Попри війну, Андрій Долженко і його колеги відновили тренування та підготовку собак до змагань. Друзі, я хочу познайомити вас з нашою командою. Це Денісова Настя. Настя представляла збірну України на мондіорінгу в Італії. Щойно повернулися. Це Катя чудна, в неї цуценя німецької овчарочки, яка дуже ярка і, я думаю, що буде дуже гарно виступати. Це теж майбутня зірка Джейкоб, мондіорингу Джейкоб. Ми його привезли з Данії. Ця собачка буде тренуватися і виступати за Україну. Також хочу познайомити В'ячеслав, власник площадки. Слава. Вадим, мій друг та напарник. Від початку повномасштабки ми об'єднались і вирішили, що спорт трошечки вмирав, тому що всі роз'їхалися, у нас були собаки, були знання, була амуніція. І ми вирішили все-таки підтримувати цей вид спорту і тренуватись, не дивлячись ні на що. Тут над головами збивали ракети, але це нам не заважало підготувати собаку до чемпіонату світу і вдало поїхати і представити країну. Тварин це дуже лякає? Підготовлених собак ні, але так, якщо це собаки з дитинства не навчені, вони ловлять панічні атаки, дуже стресуються, дуже шкідливо впливає на їх емоційний і фізичний стан. Вона не чула, що таке вибух? Вже чула. Вже потрапив під обстріл в броварах, так. У нього дуже збалансована нервова система, і тому він просто подивився, зорієнтувався і побіг далі. Мондіоринг, ця програма, вона дуже допомагає і Збройним силам України, і поліції. Ми допомагаємо в тренуванні штурмових собак Служби безпеки України, поліції КОРД і інші спецпідрозділи, які хочуть більш керованих собак та собак, які можуть працювати на затримання. А як навчити собаку не боятися? Перше – це її генетика. Виводять службових собак, у яких є до цього хист. А потім – це довге і наполегливе тренування. Бельгійська овчарка Малінуа. Це одна із найпрацездатних порід зараз у сучасності. І, мабуть, нема когось, хто більш задіяний в спецслужбах, Збройних силах чи інших спецпідрозділах різних країн. І спортивних змагань так само.
Тобто стресостійкістю? Максимально. При операції в Ізраїлі сталеві мечі віддали життя 20 службових собак. Як віддали все вже? При виконанні бойових завдань. Ну, ламкові поранення, кульові поранення. Тобто вони вперед закривали так, своїх? Так, вони йдуть вперед, вони знаходять зловмисників, їх запускають в тунелі, вони обозначають, де хто ховається, вони також шукають вибухівку, знімають розтяжки своїми тілами. Як знайомитися, якщо вперше? Давайте ручку. Джейкоб. Смотри, мой сладенький, тебе будуть угощати. Йдеш, каже, давайте йому ручку. Ти молодець. Тобто без підкупу не обійтися? Ні, просто він має зрозуміти, що ви для нього корисна, цікава. Мені здається, що він розуміє, що даєте все, ви. А тепер можете його погладити, він вас понюхав, можете не з ним можна по голові зверху, так? Можна. Можна? Можна. Він розумів, хто дає їжу. Ну, звичайно. Уж кажи. Дуже ніжний. Так, дуже ніжний, дуже контактний. Це одна з рис характеру, які цінуються, бо ну, ця собака настільки любить свого господаря, настільки віддана, що ну, важко пошукати. Ви знаходили таких собак, коли під час повномасштабки, коли вона почалася, кинутими? Так, так. Навіть таких собак? Так, звичайно. Ну, дуже, дуже велика шкода, що малінуа стають популярними. Ми зараз знімаємо, ми зараз розказуємо на камеру, які вони класні. Люди будуть це дивитись, люди будуть хотіти брати собі собак, але собаки в вихованні не складні, але вони дуже складні, якщо їх не виховувати. І люди беруть, думають, що вони з автоматичними налаштуваннями, але ж ні. І дуже великі проблеми з ними. Їх кидають, викидають, вивозять. Перепродають, віддають, і з кожною популярною породою це стає нормою. Що це для собаки? Вона це усвідомлює? У собаки це трагедія, звичайно, це трагедія. Бо вони прив'язуються дуже сильно до людини, людина для неї є все, це всесвіт, і раптом вона його втрачає. У нас сьогодні в студії два гості. Андрію, представте. Це Прайм, бельгійська вівчарка Малінуа, йому 5 років. Прайм представляв збірну України з мондіорингу на чемпіонаті світу в Румунії в 21-му році. Він з вами завжди поруч? Завжди поруч, все життя так. Всі годівлі, всі тренування на роботі, коли я, він постійно зі мною. Але от у ваших поїздках, коли ви рятували тварин? Він залишається вдома, тому що, перше, кількість місць обмежена. Якщо ми їдемо на евакуацію тварин, то нащо йому займати місце тієї тварини, яка може уїхати. А по-друге, ну, нащо його наражати на небезпеку, якщо користі від нього там ніякої немає. Коли був перший ваш виїзд? Як взагалі ви вирішили вивозити? Перший виїзд був одразу після деокупації Ірпінь-Буча, як тільки загарбники відійшли, ще не об'явили там комендантську годину. До мене звернулися мої друзі, мої клієнти, які були там в Забуччі. Вони сказали, що знаходиться розплідник канекурсів французьких бульдогів, який місяць як покинули. І ніхто не міг туди поїхати. І попросили про допомогу просто евакуювати тварин, допомогти з транспортуванням. І з цього все почалось. Японський був, скільки кліщів. Ми побачили дуже багато мертвих тварин, дуже багато тварин в жахливому стані. Це все було зафільмовано. Ми взяли цих тварин, направили їх до ветеринарної клініки. На цей час це було важко, бо все було зачинено, всі порозбігались. Надали їм першу допомогу, але після цього понеслося, бо я жив в Ірпені 3 роки, і за півроку до повномасштабного я туди з'їхав. І в мене було дуже багато знайомих, дуже багато друзів, дуже багато собак, яких я дресирував. І коли були обстріли, вони тікали, а люди губили своїх улюбленців, і ми їх шукали, ми їм допомагали, ми їх евакуювали, рятували, годували, кого не могли виловити і так далі. Чекай. У мене таке враження, от, що він розуміє, про що ви говорите. Я думаю, ні. Ні? Це може так складається, бо у нього дуже розумний погляд.
А тварини, вони розуміли, от, наприклад, коли їх лишали? Я думаю, що на той час ніхто нічого не розумів, що він ні люди, ні тварини. Типу, щось несеться, щось бухає, щось кудись хтось біжить. І ніхто нічого не розумів. Проте ж були прикрі і жахливі випадки, коли люди свідомо залишали, тобто закривали в квартирах, залишали на подвір'ях, залишали прив'язаними на ланцюгу. А тоді, так, я думаю, що тварина цілком встигала усвідомлювати весь цей час, коли була сама. Зраду. Так, собаки люблять нас, собаки дуже прив'язуються, і це сумно. Але ж це продовжується. Зараз ми спостерігаємо новий наступ на Харківську область. І зараз ми з командою намагаємося прийняти рішення, взагалі їхати туди чи ні. І там, ну, села окупують, люди, до яких наближається фронт, тікають. І багато хто кидає, ну, тварин, собак, свиней, кров, всіх. Просто тікають, а тварини залишаються. Ви знаєте, мене вразило, що саме перед нашою зустрічю мені потрапив відеоролик, що люди в першу чергу там забирають зараз своїх тварин. Ну так, є класні люди, є круті, якими ми пишаємось. Так, все, ну, речі неважливі, важливе життя, тільки все. Це іспит на людяність називали. Так, я думаю, що ми його зараз всі проходимо. Що найскладніше було? Ви сказали, що лишали і в хатах. Так. Ну, якщо на подвір'ї прив'язана, то там простіше, типу, через огорожу перелізти. А якщо в квартирах, якщо в хатах, що ви робили? Ми порушували закон. Ми виламували двері або вікна і залазили, і доставали тварин. Інколи не встигали, вони були вже мертві. Ну, це було Ірпінь-Буча, там частний сектор, там було легше. Були заявки, люди говорили, що там от ми уїхали, там у нас собачка, прийдіть, відкрити, будь ласка. Були різні ситуації. Було таке, що люди дізнавались і висували нам пред'яви, що ми проникали на їх територію, на їх територію, на їх приватну територію, так. А в Києві є така організація «Зоопатруль», і вони організували такий рух з поліцією, коли вони не могли зламувати двері, проте вони вибивали віконця в стінах і просували воду, просували їжу, а інколи евакували тварин. Це теж дуже круто. Перейняли ви такий метод? Ні, на жаль. Ну, по-перше, це треба бути 100% впевненим. А як ти дізнаєшся? А час йшов, і треба було максимально швидко просто сприймати рішення. І взагалі, ну, не кожна собака потребує допомоги, бо є собаки, які живуть на вулиці, наприклад. Так, вони все життя там, вони адаптовані, вони звикли якось виживати. А є собаки, які господарські, і якщо вони не будуть отримувати певного догляду, вони загинуть, скоріш за все. Тому треба ще розуміти, чи можеш ти цій собаці допомогти, чи не можеш. Наприклад, якщо ми бачимо старого дворнягу, і ми розуміємо, що він потребує допомоги, треба його брати, треба його вилучити. Але тут такий моральний вибір, ми розуміємо, що дуже важко його прилаштувати в майбутньому. І він буде сидіти в притулку, можливо, рік, можливо, два, можливо, три. І якщо, наприклад, там це ж місце виділити або породістій собаці, або цуценяті якомусь, або якось симпатичній молодій собаці, ця собака набагато швидше знайде собі господарів, і це було важко приймати рішення, кому надати допомогу, бо рук мало, тварин багато, і як бути ефективніше. І на перших днях то було так, на, а потім вже ускладнювалось. Ну і люди хотіли якось долучитись, допомогти, а потім насичилось вже все це цими тваринами, і з кожним днем все важче і важче. Я так розумію, що це проблема і Вовчанська, те, що ви думаєте, їхати проблема, чи не їхати? Це проблема настільки глобальна, що коли ми почали, ну, я ж кінолог, я займаюся вихованням собак, я в собачому світі дуже-дуже плотно. Але я усвідомив те, що ми закривали очі на існуючі проблеми. Ми просто, ну, нам легше їх не помічати. Типу, ми ходимо на роботу, вважаємо, що все круто, але в нашому частному секторі так багато тварин, які, ну, там щось захворів, здох, там закопали, там народила, втопили, там захворів, вивезли, викинули. І просто коли ми почали займатися порятунком,
то ми зрозуміли, що і на фронт ти не доїдеш. Ти поки доїдеш до фронту просто, ти на дорозі можеш стільки собак позбирати, що страшне. Тому так, до Вовчанська, поки доїдеш, назбираєш з десяток. Ви рахували, скільки ви врятували тварин, собак? Ну, за цей час більше 500. За все повномасштабне. Ну, я не рахував, це була Київщина чи не Київщина, але це було близько 500. Проте, коли питання заходить про цифри, воно мене так трошки... Ну, типу, є люди, які там, я 2000, там, у нас притулок, ми там 3000, там, ну, а якщо я сказав би, що там врятував одну, ну, цей вчинок був... Знецінюється? Типу, так, це всього одну. Ну, типу, альо, а як це було? Ну, що я зробив? Чим я пожертвував, щоб врятувати цю одну? Тому... А ці всі трагедії, які зараз відбуваються, коли ми переводимо на цифри, вони перетворюються в статистику. Тому я не дуже люблю хизуватися, або там, от ми там врятували сьогодні 3, або там 10. Ну, це не важливо. Я чому спитала, щоб зрозуміти, от те, що в контексті, що переповнені притулки, і вже просто немає куди вести тварин з зони бойових дій. За кордон. Вдалося чимало передати собак? Так, це було тисячі собак по різних країнах світу. Вони одразу передаються. Але коли ми цим займалися, саме евакуювали тварин, дуже-дуже багато їх було на початку. Ми зрозуміли, що... І побачили всю цю проблему. Ми зрозуміли, що... Це неефективно. Тому що поки ми будемо прилаштовувати одних, будуть з'являтися інші. Собаки розмножуються на вулицях, їх дуже багато, вони також страждають, вони гинуть під колесами. Ну, з ними що тільки не відбувається, і просто рятуючи їх, просто розвозячи їх по притулках, по інших країнах, ми не зможемо вирішити цю проблему. І я почав дуже сильно міркувати, замислюватись, а як нам вирішити цю проблему? І ну, відповідь вона одна – зупинити приток. І можна вигадувати багато різних речей, а можна взяти і вивчити досвід країн, які вже з цим впоралися. І ми почали аналізувати, ми почали вивчати, ми почали досліджувати це питання. І було створено проєкт, який називається Pets Friendly Ukraine. Мета цього проєкту – пояснити людям, що тварини, вони… Ну, мало чим відрізняються від нас. У них є такі самі потреби, в них є такі самі почуття і емоції. Вони страждають. І якщо ми претендуємо на розвинуту країну, європейську країну, якщо ми претендуємо на звання цивілізованої нації якоїсь, то ми мусимо показати, як ми відносимось до наших тварин. І домашніх, і худоби. Це і пропаганда гуманного відношення, це і навчання, і підняття рівня обізнаності, це обов'язкова стерилізація, це реєстрація, це створення контролюючих органів, таких як зоополіція, це створення центрів поводження з тваринами. Це дуже масштабний, великий комплекс роботи, яку Україні, я думаю, що... найближчим часом доведеться зробити. Тому що всі країни, які вже цей крок зробили, вони вже це вирішили, а ми тільки на самому початку. Те, що посилили відповідальність за знущання над тваринами, ложись, як це працює? Ложись. Він точно розуміє нашу люди розмову. Люди отримують строки, це круто, але дуже важко довести. Ну, типу, є зоозахисні організації в штаті, яких є юристи, вони допомагають. Ну, така ситуація. Очевидці побачили німецьку вівчарку, яку прив'язали за задні лапи і перекинули через балкон. Приїхав наряд поліції і каже, що у вас таке? А вони сказали, що є підозра на сказ, і, скоріш за все, ця собака буде приспана. Так, приспана. Вони сказали, окей, розвернулися і поїхали. І собака добу висіла не з головою, поки не приїхали зоозахисники, не вимогли, щоб її відв'язали. Її відв'язали, у неї був, ну, вона не вижила, на жаль, але жива істота, добу висіла, прив'язана за кінцівки верх ногами. Людина має бути покарана за таку поведінку. Зробила вона її не знаючи або свідомо, бо
таке жорстоке поводження, ми ж знаємо, що це перший крок до людей. Спочатку починається з тварин, а потім всі вони переходять на людей. Коли от ви збирали покинутих тварин з різних причин, чи засуджували ви власників? Важко засуджувати. Так, звичайно, засуджували. Типу, ну як так? Ти взяв і поїхав. Ну, цьому немає виправдання. Проте є не різні місця. Ситуації, є різні ситуації. Ну, як це немає місця? Ну, такого не існує. Ти береш, ну, подивіться ці кадри з під мосту в Ірпіні. Угу. Ну, люди на руках. У мене є багато людей, які по розтяжках, по минних полях цих собак на руках виносили. І було місце. Але ми не всього знаємо, не все розуміємо. І бувають такі ситуації, що просто десь щось прилетіло, собака злякалася, шум, і все, нема. Ну, і він бігає по вулицях. І як можна звинувачувати людину, ми ж не знаємо ситуацію, яка була. Але коли людина закриває собаку і просто уїжджає, ну, типу, то що тут? Що тут можна думати? Коли підірвали Каховську ГЕС, ми були там. Тоді бойові дії йшли. Так, ми потрапили під обстріл, коли були на воді. Це було дуже дивне почуття, тому що коли ти в прифронтових зонах, примусі, іди сюди скорій, ложись скорій, віддихай. Тому що коли ти в прифронтових зонах, ну ти там чуєш виходи, ти можеш десь сховатися там. Лягти там під стіночку, а тут ти на воді. І такий сюр, типу, город, все плаває, типу, ви там на човнах щось і починає прилітати. Наступах розстрілюється всі. О! Єб! Це був фестиваль порятунку, бо вся країна поїхала туди, типу, всіх врятує, ми, типу, всі на човни, хто нас на одному кругу, хтось на дитячому човні, хтось на катерах, всі плавають, щось там, хтось воду людям возить, хтось цих там кішечок рятує. І це було так, ну, типу, прикольно, що стільки, ну, свідомих людей приїхали долучитись до цього. Але ми бачили наслідки, бачили, що ця вся нафта в воді, і стільки трупів, і людей, і тварин, і, ну, і грустно, грустно. Якщо б не було ще бойових дій, ми б набагато більше встигли зробити. Були постійні обстріли, і ДРГ плавало, і були... ДРГ? Так, да, ДРГ, ну там... Були напади на певних волонтерів, були напади на катери з поліцією. І були ще російські мародери, ну, типу, місто порожнє, воно підтоплене, і вони плавали, там, телевізори, ну, мікрохвильовки, все це. Тому влада боялась, що рятівників доведеться рятувати, і потім через декілька днів, ми 3 дні були на воді, а потім зробили заборону спускатися на воду. Таку кількість тварин ви забирали. А як ви, де ви розміщали взагалі? Яким транспортом користувалися? Там була взагалі така трошки хаотична ситуація. Було дуже багато притулків різних зоозахисних організацій. Були пункти евакуації, стояли буси з клітками, з усім. І були люди на човнах. Ми були люди на човнах. Ми плавали, ми їх евакували, ми їх привозили на берег, їх приймали. Їх кудись саджали, і я не знаю, куди їх розвозили. У кожного своя задача так, була. Так. Їх розвозили по різних притулках, і я знаю, що багато тварин досі чекає в притулках з цієї дати. Вони, ну, ніхто їх, на жаль, не забрав. У вас є улюбленці серед врятованих? Так. Ну, це є. Хто? Пиріжок є, мітіс Стафіка, дуже хороший собака. Є кажанчик, ми його зачеретина, яке зараз окуповано, взяли. Той тер'єрчик дуже, дуже крутий. Є Джулія, теж зачеретина, ми її взяли. Ну, насправді всі круті, ми всі до них звикаємо. А чим вони для вас особливі? Ну, це просто ті, які довше були з нами. Ну, то ти просто знайомишся, вивчаєш характер і прив'язуєшся. Тому що бувають такі ситуації, що ти взяв і передав, а коли вони зависають, вони розкриваються, а ти з ними знайомишся, ти прив'язуєшся, а потім передаєш. Ну, і... Відслідковуєте їхню долю, що з ними далі? Ну,
сказати так, що так, ну, ми відслідковуємо перший там декілька місяців, і коли ми бачимо, що все окей, ми відпускаємо ситуацію. І в таких стресових ситуаціях, кризових ситуаціях собака теж налякана, наприклад. Так. Вона може агресувати? Ну, 100%. 100% собака захищається, собака може вкусити. Ну, є різні ситуації, але агресія як інструмент для захисту, він доволі часто відбувається. Собака в стресовій ситуації може вкусити, так. Якщо от людина захоче врятувати в таких прифронтових зонах, як їй орієнтуватися, як налаштувати до себе, заспокоїти тварину? Треба час. Треба час в плані того, що не біжати, хапати, а там підійти, зупинитись, подивитись. Трошки більше, ближче підійти, подивитись, яка реакція. Там, протягнути руку, дати понюхати руку, подивитись, там, як собака реагує. Потім спробувати доторкнутися. Якщо все ок, тоді переходити до там, зняття з ланцюга або там, навпаки надягання якогось повідочка. Бо якщо бігти і хапати, собака може ще більше злякатись. Найтаке страшніше це саме було на Київщині, те, що ви побачили. Те, що я побачив, так. Це французький бульдог. Це цей покинутий питомник, але ну, це постійно, і це всюди. І просто найголовна думка, що я хочу донести, що у нас без війни цього стільки, війна відкрила нам очі на це. Люди йшли, ми побачили на подвір'ях, в яких умовах собаки живуть. Ну, тобто, я знаю ситуацію, наприклад, ми були, допомагали там чоловік літній, він хворий. Я не можу стверджувати, але я так думаю, психічно. Ну, він врятував цуценятку, врятував друга, хлопчик-дівчинка. Вони 11 років не виходили з квартири на академмістечку. Вони народжували, хтось там вмирав, хтось не вмирав. Тобто в нього квартира в фікаліях рівномірним шаром повністю. Кровозмішання відбувалося постійно. Там, кому їди не вистачало, вони там вбивали один одного. І це відбувалося там 7-11 років, щось таке. Тобто там ми бачили декілька поколінь собак. Тобто є початківці, є помолодші і так далі, так далі, так далі. Трупи він ховав в холодильник. Але холодильник був не включений, він просто їх туди складав. Ого. Ну так, і сусіди ж це знають. Ну, типу, сморід такий стояв. Люди просто продавали квартири і з'їжджали, тому що нічого з ним не могли робити. І це жахливо те, що війна війною, це жахливо. Але вона вивела на поверхню все це. Але це, типу, розумієте, як стихійне бідство, типу, виверження вулкана. Так, іде фронт, люди бояться, люди тікають, посічені, контужені, і собаки, і люди, це все жахливо. Але жахливість в тому, що навіть і без війни в нашій країні стільки жахів, що ну, типу, просто перестаньте закривати на це очі. Просто поїдьте в будь-яке село і подивіться за парканом, в яких умовах живуть ті скелети, які називаються собаками, як там топлять цих кошенят, як цуценят. Чого ось, не ось що страшне. Не вистачає контролю. Саме щоб контролювати. Тобто поліція, як з цією вівчаркою, в неї не було або повноважень, чого не вистачало, щоб. У поліції немає досвіду, немає певної інформації, як себе вести. Хоча юристи зоозахисних організацій навчають вже їх, проводять їм лекції, проводять їм майстер-класи. Але насправді ситуація, якщо є на підозру офіцера поліції, що було скоєно жорстоке поводження, то у нього є певний протокол, певний план дій, він має робити свою роботу. Проте проблема в тому, що поліцейські, вони вважають, що це неважливо, тому що тут, типу, вбивство, тут грабежі, тут якась собака. А найрадісніший момент взагалі таке можливо було на фронті, чи був він? Та раз? Воно постійно, типу, там взяв, то, фух, попустило. Ну, типу, фух, типу, врятували. Ну, взагалі, ну, типу, несеться оце все. Насильство, ну, типу, всі вбивають один одного, все горить, все руйнується, руйнуються місця, і ти тішишся тим, що ти можеш робити щось добре і хороше, дарувати комусь надію. І от навіть цим дворняжечкам, які нікому не потрібні, коли ти от розумієш, що ти дав їй шанс,
І потім вона на дивані там валяється, бігає там по зелених галявинах. Ну, типу, ти радієш, тебе це мотивує, так, клас, вау. Вона була в суцільному пеклі. І не було шансу якось врятуватися з цього пекла. А ти допоміг. І тебе це тішить, це круто, так. Обстріли, навіть ті, що коли в Києві дрони, ракети. От можете порадити власникам, що робити з тваринами, які не виходили на вулицю, там домашні, наприклад, киці, собаки, бо вони стресують? Так, вони стресують. В мене є декілька відео на YouTube-каналі, я записував інструкції, як підготувати собаку до цих вибухів. Ну, взагалі. Коли ми беремо цуценята, є такий процес адаптації, соціалізації. Ми привчаємо собаку до вибухів, до пострілів, так само до вибухів, які відбуваються. Маємо зв'язати щось позитивне з цим, що лякає. Тобто, перше, не панікувати самим. Бо ну, щось, бух, людина, що хапать, біжати. Собака на це дивиться, і вона зчитує ці емоції, вона теж починає боятися. Перше, показати вигляд, що нічого не відбувається. Типу, максимально розслаблено, максимально все. Друге, зв'язувати щось страшне з чимось приємним. Тобто, вибухи, їжа, вибухи, їжа, вибухи, їжа. Ну і все, дати собаці можливість десь сховатися, якщо прям ну, близько щось бахнуло. Тобто організувати якусь норку, халабутку, бокс, кліточку, де собака може сховатись і перечекати, поки страх пройде. Такий собі міні-бункер. Так, так. Ілюзія безпеки. Ви створили фонд під час повномасштабної війни, так. Конура називається. Так, так. То вихід який? Більше притулків для тварин чи… Це комплексно. Ні. Більшість притулки мають створюватися. В кожному населеному пункті або якоїсь громаді має бути не притулок, а центр поводження з тваринами. Наприклад, бабуся вмерла, собачка залишилась. Куди її дівати? Ну, така функція. Наприклад, ці заклади можуть заробляти гроші. Наприклад, мені треба відпустку, не мав залишити кудись собаку. Готель. Так, готель. Так само це центр поводження з тваринами. Ну, так, людина на фронт, нема куди дівати собаку. Він знає, що в громаді є місце, де можна залишити собаку. А багато таких звернень до вас зараз? Так, постійно. Постійно. Від постійно. Тих, хто йде на фронт? Так, постійно. Люди ну, не очікували, люди завели собаку, і нема на кого залишити, і просять допомогти, кудись прилаштувати. Це, напевно, дуже важкі моменти, коли людина приводить собаку, яку любить. Ну, так. Та взагалі ці моменти по війні важкі. Я не знаю, що тут не важкого. Війна така страшна штука, що тут трагедії несуться. Головне, щоб воно не переходило в статистику, щоб воно не перетворювалося в цифри, а всі ну, усвідомлювали, що ці трагедії відбуваються кожного дня. Ну, типу, люди йдуть з родини, люди вмирають, жінки стають вдовами, чоловіки стають інвалідами, і трагедія не зупиняється кожного дня більше 2 років. Не треба привчати до цього, і не треба, щоб люди звикали, треба усвідомлювати, що відбувається. А для нас це сьогоденність. А от собака-компаньйон, так. Це яка? Собака-компаньйон – це собака, який з вами, який ваш друг, який вас супроводжує на прогулянках, з яким ви можете розділити час. Будь-який собака може бути компаньйоном, я думаю. От Прайм – мій компаньйон. Проте це не відміняє того, що він спортсмен. Це ваш антидепресант? Так, так. Я думаю, що вони дуже допомагають, вони дарять свою любов, а ще вони не переймаються. Ну, типу, вони живуть от цим моментом. І ти там, ти в накрутах, там, о, там контрнаступ, о, там мобілізація, о, то, сьо. Ти його випустив, він скаче, типу, радіє, типу, а ну все норм. Ти радієш, значить, все круто, окей. Пішли далі, рухаємось. От нові господарі, які беруть собаку, яку, наприклад, залишили попередні. Так. Вона пам'ятає про те, що її зрадили? І як адаптувати цю тварину до нової родини, щоб вона повірила знову, що її не кинуть? Зрада, я думаю, що це людська емоція, коли ми ображаємося і тримаємо зло. Типу, мене зрадили? Ах, ти козьол, мене зрадив. У собачому світі це не так.
Просто є печаль дуже сильна, типу, що ну, як там, хтось вмер, типу, і ти сумуєш за ним. І ну, це так, ну, наприклад, там є чоловік, дружина, хтось з них помирає. І ну, ця людина може знайти знову. Так, вона буде пам'ятати про свою любов, вона буде сумувати за нею, але вона може полюбити знову. Так само з собаками. Так, вона буде пам'ятати, що в неї була людина, яка кудись зникла. Вона ж не розуміє, що людина ну, спеціально це зробила. Вона розуміє, що просто вони загубились. Так? І вона сумує, вона печалиться, але вона може знову полюбити, якщо до неї будуть добре відноситись, то вона цей собака полюбить знову. Кажуть, що якщо людина займається, її робота – це більше, ніж робота, а вона отримає від того задоволення, це щаслива людина. Ви себе щасливою людиною вважаєте? Так, максимально. Ну, взагалі, максимально щасливий, окрім факту війни. Ну, типу, війна постійно приземлює. Приземлює. І, типу, ти щось робиш, ти робиш, що тобі дуже подобається, ти займаєшся, ти допомагаєш людям розуміти собак, ти допомагаєш людям виховувати собак, гуляти, отримати задоволення один од одного. Ти рятуєш тих бідос, які там ну, не пощастило яким. Щось будуєш, щось розвиваєшся, але розумієш, що це все будується на прирві, на краю прирви, і типу все це може рухнути, що тебе можуть забрати на фронт. Ну, щось ще може. Апокаліпсис атомний, я не знаю, ще щось. Ядерний. Да, тому воно трошки приземлює. А так, в цілому, так, я максимально щаслива людина, я отримую від життя максимум задоволення. А будуєте плани на майбутнє? Ну, звичайно, звичайно, розвиваємось. Після перемоги стоїть такий маркер, чи незважаючи? Перші півтора роки був такий маркер, типу, після перемоги. Але ми зрозуміли, що це надовго. І ну, так можна і типу, ну, не жити. Тому паралельно робимо щось і для себе, і для перемоги. І для себе, і для перемоги. Я хочу наголосити, що наш фонд, він же ж не тільки тваринам. У нас є близькі друзі в різних підрозділах, і ми нон-стоп постійно допомагаємо їм фінансово. Я не знаю, скільки мільйонів ми зібрали, скільки машин, дронів, старлінків, генераторів передали на фронт. Тому йде робота паралельно. Ви їм дрони привозите, вони вам собак з передової? Так, так, саме так. Вже серйозно? Так, саме так. Хлопці десь там воюють, заходять в якісь населені пункти, собака сидить на ціпку, вони її відстібають з собою, і потім там або просто випускають, або якщо у собаки є шанс знайти нову родину, вони там, ми зв'язуємося і потім приїжджаємо, забираємо. Так воно і відбувається. З порожніми руками не верталися, так? Бувало, що верталися, бо нема куди. Нема куди, ну, типу, я просто, от, ну, якщо б, скажімо, створили умови, щоб можна було прийняти собак, там, полікувати і в майбутньому їх передати, я вам там за добу знайду їх декілька сотень. Ну, не треба їхати нікуди, ну, просто ми так пробіжимось і знайдемо. Тому, виходячи постійно зі своїх можливостей, я дуже багато волонтерів спостерігаю, які на емоціях беруть більше, ніж можуть витягнути. Ну, типу, нема фінансів і собаки голодні. Нема чим обробляти, нема чим годувати, ніхто не хоче забирати, і людина переходить черту нищети такої, бідності, тому що і самі вже їсти нема чого. І ну, я вважаю, що це неправильно. Ми маємо робити стільки, скільки ми можемо зробити якісно. Це взагалі один з принципів по життю – робити щось якісно. Якщо ти за щось берешся, роби це максимально круто. Якщо ми займаємось порятунком, то це не так, що просто там, схопити кудись діти там, а це має бути якісно. Собака має отримати увагу, собака має бути проведена робота, вона має реабілітуватись, вилікуватись, бути обробленою. Потім вона має знайти нормальну якісну родину і передати. І от це є обмежуючим фактором. Бо якщо немає можливості, куди її взяти, немає можливості, куди її діти, або немає там ресурсів, скажімо, там, на певну кількість, то немає сенсу навіть їх і брати. Чого людям варто повчитися у собак? Цінувати цю мить, радіти простим речам, гуляти, бігати, дихати, гратися, радіти. Людина постійно накручена в своєму світі, ворог всяких проблем. Собака, він лежить, йому по кайфу. Зараз ми підемо, я відкрию двері в машини на якомусь там галявину, він буде
в лужі якісь хлюпатись, там, мишку якусь ганяти і отримати від цього задоволення. Що нам заважає бути такими? Я думаю, можливо, оцінка інших людей. Деякі люди бояться критики, що хто що подумає, якщо я буду так вести себе. Ну і я думаю, що ворог проблем. Людина живе постійно або в минулому, або в майбутньому, або переживає, що було, які її, там у неї були невдачі, або боїться, що буде. А собака, ну вона, собака не думає не про минуле, не про майбутнє, собака живе саме в цю мить. І от, ну, але ну, ми не можемо так, ми маємо планувати. Ми маємо планувати, враховуючи досвід. Забагато думаємо. Так. Пане Андрію, я вам дякую за те, що ви робите. Дякую вам.